Із роботи у реанімацію. У Луцьку на привокзальній, де зводять новий житловий комплекс, постраждав будівельник. Це трапилося в післяобідню пору 23 жовтня. Робітник упав з висоти, отримав важкі травми. Його без свідомості госпіталізували до реанімації. Колеги потерпілого ситуацію коментувати відмовляються. Тетюшка, я не маю бажання з вами спілкуватися по цьому поводу. Небагатослівними були керівники потерпілого. Ні, не можу, вибачайте. А хто може нам дати коментар? Як це було, розповів охоронник. І як він так вийшло? Ну, ніхто не бачив, він сам був. Напарник його пішов на шостий поверх, а він на п'ятому чи на четвертому, десь отак. І тільки він каже, почув, що каже, щось гупнуло. Він туди дивиться, каже, що цього. Нині чоловік під наглядом лікарів. Розповідають, що в нього проламаний череп, крововиливи і численні забої. Проведена операція йому, трепанація, видалення цих зламків, видалення гематоми. В даний час знаходиться в стані медикаментозного сну. Тиски, пульси тримає. В принципі, стан важкий, але стабільний, під контролем. Так що будемо надіятися, що буде все добре. На краще сподіваються і родичі будівельника. Саме основне, щоб його вилікували, щоб був здоровий, може, тягнути. Справою займаються слідчі, перевіряючи, справді це нещасний випадок. З будівельних лісів впав робітник, житель райцентру Ківерці, 48 років. Відомості зареєстровані в журналі єдиного обліку, триває перевірка. Правоохоронці мають добу, аби визначити, чи є тут ознаки кримінального правопорушення. Отже, завтра буде відомо, впав чоловік з власної необережності чи не зовсім.